почалося ваше творчество? Треба сказати, що я народився і виріс у такій книжної сім'ї. Книжки мене оточували, я ще не знав читати, писати, але вже ходив за книжки, держався між полицями. І так потяг до літератури, можна казати, з молоком матері появився. А якщо вже взяти творчість, зокрема, ми маємо на увазі русинську творчість, то я колись після закінчення університету по направленню працював у Львові. А у Львові у науково-дослідному інституті жив між галичанами. І галичани, люди досить такі гонорові. Усе нас Закарпатці, нас там було троє Закарпаття, дуже нас докучали, що якісь ми там не до українці, не до люди, якісь ми там другого сорта мадяри. А думаю собі, як ото так, ні мови у вас там не є, ні літератури, ні письма, як не є. А от я зараз вам напишу та прочитаю. І так я почав їм читати наші тексти русинською, то була бомба, бомбезно, то залишилося ще дотепер. І так якось, значить, якби за цю нитку русинської літератури як узявся, так воно триває дотепер, то було вже десятиліття. Хоча казати, якісь роки то було ніби лише просто смішно, ніби то було так парадоксально, а так, щоб признано вже, як зараз признано, вже зараз багато людей береться до писання русинською бесідою, бо то вже стало якби не заборонено, не страшно, зато не переслідують. А я вже як вже став на сі, або казати сів у сі сани, так вже далі йде. Ви пишете у різних жанрах, котрий ви саме любите? Різні жанри, то мається на увазі, є і поезія, є белетристика, є публіцистика, так, дійсно різні жанри, але ліпше всього то не я оцінюю, то оцінюють читачі, або, кажімо так, слухачі. Но ще треба знати, що таке читач. Десь так, коли я виступав, то є різні поняття. У нас на Закарпатті є читач, а є ще читальник. Ну, читальники то ті, що на псалтирях, ми їх кивати не будемо. Оцінку дає читач. І читачі більше всього і чують, і сприймають поезію. То має доступно, але, допустимо, якісь такі статті, які друкувалися в різних засобах масової інформації, ну то вже коло читачів просто чисто механічно зужено. Вже, хоча ті тексти теж мають свою вагу ціну, я все-таки схильний більше до поезії. Ну, читачі ви знають якраз як писателя більше фіглю. Чому ви обрали такий жанр? Знаєте, в нашому житті, може то і несвідомо, бо то по самому складу характеру, то вроджено вже є такий оптимістичний погляд на життя. Дуже много доноситься тепер негатива. Куди не глянеш, у телевізор, у той же інтернет, у газети, всюди є негатив, всюди. Ви лише гляньте будь-які телевізійні новини. Починається аварія, катастрофа, бо ніби люди притягуються до всяких якихось страшних лих, до таких подій. А я рахую, що треба нести людям якийсь позитив. Просто усе наше темне, тяжке життя, бо воно темне, складне, і приносити якусь іскру світла і добра. Хоча б так, бо фігля не народжується в злої людини, то якби вже признак такої вродженої доброти. Хоча доброта то не все добре для самого автора. Ну, у всякому разі, фіглі користуються попитом, ну, то, правда, не кожному все і вдає. Ну, я стараюся, і не то стараюся, але так і виходить, щоб не було якоїсь там злоби, насмішки такої. То ці твори читав, чув, не знаю, що то все є там така, ну, добродушність якась така. Зато кожен себе, слухач і читач таки, усіх фільм, яку познає себе, як правило. Думати собі, таке все про мене, утки він знав, то не про тебе, то всі такі. Знаю, що ви много часу проробили на телевізії, у вас навіть була своя авторська програма. Що можете розказати про той період вашого життя? Біля 10 років я працював у телерадіокомпанії «Виноградів ТВ», яка зараз вже, на жаль, свою діяльність згорнула.
тому числі там випускалися авторські програми, що далеко не для всіх телерадіокомпаній подібного роду малих регіональних не властиво. Там новини, сюжети, якісь репортажі, а ось щоб були авторські програми, то рідкость. І от я вів одну таку авторську програму, в тому числі, поміж іншими, називалася «Фіглі тижня». Раз на тиждень я собі сідав і там сам писав тексти, сам їх озвучував, сам їх там ілюстрував і так далі. І вона тривала десь років 3-4, набралося много інформації з тих фіглів. Фіглі були здебільшого такі, що люди, які чули з того регіону, таки впізнавали самі себе. То все, що було чуто на вулиці, чуто між людьми, або подавалося в такій формі, що чуто між людьми. Ну, наприклад, як за основу брався такий так званий Виноградовий малий базар. Там люди ходять, базар, треба розуміти, то в нас не лише просто місто, де купують і продають. Там се міняють новинами, плітками, і тут на базар цілий день ходять, спілкуються з людьми. Ну і всі плетьки, усі брехні, ну вони з базара приходять. Да? На базарі се роблять репутації, політологи, які роблять репутації для великих політиків, то ми скоро би почали з базара, а не то, що там розказують про цього. Так от, така передача «Фіглі тижня», вона існувала досить довго. І зібралося маса відео і друкованих матеріалів з неї в архівах. Я думаю, що ще десь воно своє місце десь збереться десь докупи, і ми зробимо з того якийсь такий. Тому що воно того, я десь перегортаю стародавні сторінки, і вижу, що воно того варто. Не лише раз випустив ефір і забув. Ні, шкода, там є такі перли, які треба обов'язково зберегти, скласти на купу і донести до людей в другому форматі. Тому що там речі, які не втрачають своєї актуальності із часом. Які ваші плани на будучне? Зараз найближчі такі плани, то є видати, вона вже в процесі, вже книжка на виході, скоро буде презентована книжку, яку я назвав так «Селфі макет». Ну, воно так і буде виглядати «Facebook фіглі». Сувається на увазі. Усі ті, тільки що я казав за програму телебачення, усі ті фіглі, десь якісь перли, звідти вибрав із телебачення. І вибрав такі телефіглі, які я у себе на сторінці в Фейсбуці, яка в мене є сторінка, значить, тобто це вже всі ті фіглі, які звучали або на телебаченні, або були опубліковані на Фейсбуці. І це картинка тут не просто так, це мій статус на Фейсбуці. Так. Значить, люди зараз не хочуть много читати, люблять сидіти в інтернеті, а я задумав так, що поєднати інтернет із друкованим таким, значить, виробом, і народиться така книжечка, але це буде така бомбочка невеличка, я наперед хвалюся, вона буде дуже цікава, і я впевнений, вона буде популярна. Розділяється вона вже тепер не на розділи, не на глави, а то буде файли, файл перший, другий, третій, четвертий, ну як інтернет. Перед цим була книжечка, називалася «Сім тайстринок», що тайстринка, і тут розділи тайстринка. Перша тайстринка, друга, що тайстра, бо це слово тайстра не перекладається ні на яку бесіду світову, не можна перекласти, то сумка, то не сумка, то іменно є тайстра. Сам сумка то собі, ташка собі, а тайстра то собі. Зато і Facebook фіглі, воно ще має бути так два Ф, так, два Ф. Книжечка хороша, і ілюстрації тут такі підобрані. І це теж між такими людьми, де, от я читав десь фіглі між якимись людьми, от ті люди, слухачі, тут на книжечці. Я сподіваюся, ми зробимо презентацію, ну, найближчим часом. І там буде, надіюся, ми то зробимо з того таке велике шоу. От і це найближчий план. А вже подальший план, то вже так. Раз сказати не буду, бо то має бути сюрприз. Но вони є. А якою вашою кредою писати є? Знову таки вернемося до книжки, щоб не бути голослівним. От тут написано прямо
чорно по білому. Найпростий тест на людський сохтест. Уповісь мені, над чим ти смієшся, і я буду знати, хто ти є. Бо для різних людей фіглі треба читати зовсім другі. Один буде сміятися, а другий буде ще довго думати, догадуватися, та ще се усердити. Не є така фігля, аби була смішна для всіх. То є така валюта, євро та й долар, котра всім все любить. Різні люди, різний характер, різні фіглі. Скажемо так. У вас є рядище публіцистичних творів, дуже цікавих. От мені надзвичайно сподобалося про директора Перечинської гімназії за часів Чехословакії, коли входила Підкарпатська Русь у Чехословакію. Є про русинську дивізію Першої світової війни. Так що не тільки одною іронією живемо, але і прозою, більш серйозними статтями. Ну, історія то так, ну, не професія, але то є хобі. Дуже цікаво порватися в старій літературі, або ще й говорити з старими людьми. Така, знову таки на телебаченні, на радіоскому був такий період, йшла передача, яку ми назвали «Наша бесіда». Якраз вона йшла на русинській бесіді, а малося на увазі ходити по окрузі нашої, говорити з старими людьми, які розказували нам про минувшину, і там такі були речі, ну просто фантастика. Бо треба розуміти, що наш народ жив у Європі, вже жив. То тепер говорять, що Україна йде в Європу, а Подкарпаття вже було в Європі. Потім се відмежувало желізним занавісом. Люди їздили по Бельгіях, Америках, Канадах, Аргентинах, участвували у громадянській війні в Іспанії, чого от це один королівський житель Іваніга, у нього є нагорода за війну громадянську проти Франко, генерала Франко у Іспанії в 30-х роках. І безліч таких є розповідей. Шкода, що много людей вже вмерло і понесло за собою могилу от такі просто неймовірні речі. Де лише наші люди не були і чим не займалися. То тепер нас у ту Європу тягнуть, тручають і якось не пролазили, а то вже все було. Коли казали, що як шкода, що розпався Радянський Союз, то я туди для прикладу навозу, а як буде розпалася Австро-Угорщина, та ми б тепер спокійно їздили із одним паспортом по половині європейських столиць, починаючи Прага, Братислава, Будапешт, Відень, Любляна. А так в Радянському Союзі мали ми можливість їхати у Ташкент, ну і що мені з того Ташкента і так далі. Значить, ви часто критикуєте в усній нашій бесіді тих поетів, які всі просять, о дай мені, Боже, поможи, Боже, бідному русинові, сяк так, який загиблий руси і так далі, а Боже ж кому не допомагає. Оцю таку творчість ви критикуєте. Ну, я би сказав, що є таке, якби, декаденство, таке упадочничество. Або все властиво таким національним літературам, які зароджуються. Якби повернутися так трошки назад, на 200 років, то було властиво всій Європі, коли становилися національні літератури, то не була і Німеччина, і була така плаксивість, певна. Все треба було плакати, ридати, якісь страждання там чужі обговорювати. І українська література там пережила той період становлення дитячий. І той же Шевченко там непрерывно плакав, половина його творів, то є. Ну, шкода людей, бо з того жити не може. І тепер ми видимо у нас в літературі бідний русин, бідний нещасний, треба плакати, сльози проливати. Не треба плакати. Треба глянути, тверезими очима глянути на теперішній світ, та як живе, стати тут лише на вулицю, глянути, як живе теперішній русин, а потім піти у сучасне українське село, допустимо, у Кропивницьку тепер область, або Чернігівську. Гляньте на то село, як живе українець, як живе русин. А піти на руське село, у Воронезьку область, а гляньте, як тут живе русський, тако має ревати. Щось вони не ревуть. А всі тут ревуть, та й ревуть, сльози проливають, то нечі з неба не впаде, як би не плакати. Ото таке мається підтекст такий, от я сильно плачу, а зато прийде якийсь багатий, та дасть мені мало грошей, я плакати перестану. Не, сам се має, так нашого народу такий є сухаш.
справдішній. Не чекати милости в державу, а йти та заробити собі і досягти матеріального добробуту своїм трудом. Не чекати, що прийде, не знаю, Ющенко, купнули не дав, Янукович не дав, сість не дає, ніхто не дасть. В принципі, народ такий, що йде по Народ? світу, робить, б'є собою, Є собою і має. щось до хижі, приносить хижу, собі построїть кожен обшаря, дика маліпше. А сидіти, плакати, чекати, що тобі впаде хтось із неба, навіть то та книжка не появиться з неба, і це не спонсори видали, а своїми якимось там скрипом і... Ну і хотів би ще повісти, що крім творчості, Михайло Михайлович ще значний громадський активіст. Він член правління Закарпатського обласного общества Духновича, він голова Виноградівського товариства Духновича, він є просто порядний челядник, активіст, життєвий, має свою життєву позицію, має свою лінію і живе єдно з громадою Виноградівщини. Ну, якщо би так взяти, я ходжу ніби так по району, по області, де лише в мене були Тячево, Хуст, Берегово, Мукачево, Ужгород, Свалява, Єршава. От я ходжу ніби по селах, по школах, по громадах. Ото я ніби розказую про себе, але фактично кожна така зустріч, і то, ну я не знаю, сотні, тисячі людей так видів перед собою, говорив наживо, говориться не лише про мене, про себе, говориться про те, що на світі є і буде російська література. Вона є, можете взяти в руку книжку, можете прочитати, можете послухати. Я дякую Богу, що в мене є такі ще твори, але я не читач, я не читець. От є читач, читець, читальник. Читці, моє діло писати, читати, є, слава Богу, є Юрій Мельник, хороший товариш такий, є другі люди, котрі декламатори декламують, ото їхнє діло. А моє діло написати, ну, прийти з людям, приємно увидіти живого автора. Ми розуміємо, що то таке. А я на таких зустрічах знаю собі тихенько сидіти, ногами ловгати, а Юрій Мельник читав. А плескає ніби мені, а на самом ділі йому. Дякую.